Досить важливим на сьогодні є визначення поточної ситуації. Якщо ми кажемо, що у нас військовий стан, то ми повинні зрозуміти, що причинило цього військового стану. Я вас вітаю, це програма «Точка зору», я Олексій Якименко. І в нас сьогодні багато гостів. І Микола Ярославович Голомша, лідер політичної партії «Патріот». І Валерій Пілгун, який є аналітиком і політологом. І Віктор Горбач, да, він представляє патріотичний рух «Народна альтернатива». Патріотична як? Пане Віктор? Громадський рух «Українська патріотична альтернатива». Я вам вітаю. Микола Ярославович, от військовий стан, як ви вважаєте, йому щось передувало? Тобто, да, дійсно таки, можна казати, що активізувався дії Росії на нашій території і завдяки цьому був введений військовий стан. А може перша причина, вона є глубже, як ви вважаєте? Ну, ми повинні розділяти дві сторони медалі, одна зовнішня, друга внутрішня. Якщо говорити про зовнішню причину військово-воєнного стану, то ми повинні казати про те, що, на превеликий жаль, відразу після Революції Гідності наші Збройні Сили, наші правоохоронні органи були деморалізовані. І мені так здається, що із-за далекоглядної політики Кремля щодо вирощення собі проросійських правоохоронних органів, Міноборони, різних органів державної влади, вони добились того, що вони чітко розуміли, що в той час, коли вони починають атакувати, наша держава не готова дати їм відсіч. І якби наші Збройні Сили чітко дотримувались законів і статуту, як тільки вийшли зелені чоловічки, і вони попередили і вели вогонь на ураження, відповідно до статуту, у нас не було би такої картини, яка потім сталася. Це по-перше. По-друге, я пригадую, як тільки сталася анексія Криму, захоплення Верховної Ради, я як перший заступник генерального прокурора зібрав організаційно-правове управління Генпрокуратури і чітко проаналізувавши ситуацію, ми дали висновок про те, що в Україні повинен бути введений воєнний стан. Тобто, що говорить стаття 4 Закону України про оборону? Вона каже, що коли ворог перетнув наші кордони, коли є перші ознаки агресії, а ознаки або навіть може настати, то ми зобов'язані вже реагувати, то тоді вводиться, всі державні органи розпочинають чинити спротив, військові стріляють, і Верховна Рада на підставі указу президента вводить воєнний стан. Я вважаю, що ще тоді було потрібно вводити. Це, по-перше. Другий чіткий меседж, який був, і реальна обстановка, це Іловайський котел, коли регулярні військові частини Росії атакували наші Збройні Сили. Тоді треба було вводити також воєнний стан. Говоримо про теперішню ситуацію. Вважаю, що вона цілком зрозуміла в рамках і в межах і закону, і повноважень. Президент, як тільки у нас сталася атака наших катерів на і суден на в Азовському морі, президент дуже правильно оголосив про введення воєнного стану. Ми виходимо з того, що статут ООН, два пакти про ненапад і конвенція, яка визначає агресію країни на суверенну іншу країну, говорить про те, що сталася відповідна агресія Збройних сил Росії проти Збройних сил України. Тому ми вважаємо, що тут не може бути роздумів, не може бути якихось там думок про те, що агресії не було, і як думати, навіщо це вводити. Це імперативна вимога закону. Якщо би президент не ввів, то він міг би відповідати по закону, тому що він зобов'язаний вводити відповідний воєнний стан. І хотів би наголосити і сказати ще скептикам і людям, які не розбираються в тих речах, про те, що воєнний стан вводиться або по всій території України, або на окремих її місцевостях. Це така вимога закону. Тому все це в рамках закону. Я хотів би ще коротко, щоб не забирати потім багато часу, сказати, що ж робити зараз. От є 30 днів, і президент зобов'язаний, і вся влада зобов'язана за тих 30 днів оцінити, яка зброя новітня є в нашого ворога, які в них є, яке озброєння є, які в них є технічні оснащення, і вони повинні адекватно за 30 днів
зуміти проаналізувати це, звісно, що я думаю, що це проаналізується вже з наявного озброєння. Вони повинні зараз кинути всі сили і заставити всю економіку запрацювати на доповнення наших збройних сил тою інноваційною технікою і тим озброєнням, яке дасть сьогодні можливість убезпечити нас від будь-якого нападу. Тому 90% економіки і статки, чисті доходи всіх олігархів повинні бути спрямовані за 30 днів на доповнення до озброєння наших збройних сил. Якщо цього не буде відбуватися, то тоді ми будемо мати претензії до влади. Угу. Тому що воєнний стан вводиться для того, щоб мобілізувати сили, щоб наростити потенціал, щоб ми розуміли, що ми можемо протистояти ворогу. Плюс я вважаю, що ми повинні дійсно, так як влада це робить зараз, звертатись до партнерів, скликання Генасамблеї ООН позачергової, і Пар'є, і Нормандську четвірку, і двадцятку, G20. Всіх повинні мобілізувати для того, щоб засудити дії Росії і тепер уже конкретно працювати на те, щоб Путін відповідав за злочини, які вчиняються на території України. У нас більше 15 тисяч людей вбитих. До речі, оці пакти про ненапад, там 28-32 років, говорять про те, що якщо країна чужа формує банд формування, забезпечує їх зброєю, то що все в нас відбувається? Це і військова агресія конкретної країни. Тому наш уряд повинен ще зараз вимагати активізації підписантів Будапештського меморандуму, вимагати летальну зброю, допомогу нам у тій техніці, щоб ми могли адекватно протистояти ворогу. Але, в принципі, все це відбувається зараз по партнерських. Єдине, ми очікуємо почути, який потенціал і як наші олігархи зараз викладуться на допомогу нашій армії. Ми хотіли б чути публічних звітів про це. Скільки Ахметов віддасть на українську армію? 90% свого чистого доходу за отой місяць він повинен віддати на нашу армію. Так само, як і інші олігархи, які сьогодні є, які повинні показати, що вони дійсно працюють на нашу країну. Пане Валерію, я вам дякую. Пане Валерію, от ми кажемо про істинні причини. Я дуже добре пам'ятаю четвер і п'ятницю, так, тому що президент він у неділю заявив про те, що має намір ввести, і після того пішло. Я дуже добре пам'ятаю четвер і п'ятницю, там, де по всій Україні я бачив Волинь, я бачив Закарпаття, я бачив інші регіони, там, де піднімалися люди. І мені видавалося, що за 3-4 дня, так як я відчував цю ситуацію, воно могло перерости дійсно таки в акції непокори до цієї влади, і був введений цей стан. Запитання такого характеру, що Микола Ярославович, він каже, що причини були внутрішні, це те, про що ми зараз кажемо, і зовнішні. Зовнішні – це, звичайно, таки Росія. Як ви вважаєте, які істинні причини введення стану? Чи можна вважати, що градус накал суспільства, він переходив ті межі, коли потрібно було... Я зрозумію, але я тобі скажу так, що питання насправді комплексне. Твоє. Тобто, які причини? Причини і внутрішні, і зовнішні. І одна із основних причин, я тобі скажу, це ще й вибори. Тому що перед виборами треба показати те, як ти, відповідно, який ти політик, да, як ти впливаєш на ситуацію. І, звичайно, введення воєнного стану, ну, напевно, на думку політтехнологів, ну, підвищило б рейтинги там, діючої, да, системи управління. Але насправді ми бачимо геть зовсім зворотній, ну, ефект. Ось чому питання. Тому що я згоден повністю з паном Миколою. Тобто, ну, ті дії, які він розказав, що вони мали бути в 2014 році, так, тоді вони показали силу нашу, тобто готовність. А так ми 4 роки чекали, поки ми накопимо якісь, ну, ресурси, да, там, моральні, матеріальні, воєнні ресурси, і тепер ми вводимо воєнний стан. Тобто, і знову, а воно, знаєш, ще й в дрібницях воно ж все криється. Коли в «Голосі України» виходить, ну, закон, якому 60 днів, так, а в Раді приймають 30 днів. Тобто, це все показує те, що ми начебто і підготувались, ми сильні, да? Але покаже, наскільки ми слабкі в оцій підготовці. Тобто, я думаю, що воєнний стан однозначно треба було вводити тоді, коли
під Іловайськом було зрозуміло, що діючі військові частини Російської Федерації атакували наші збройні сили. Нехай вони там добровольчі були, там, чи це було змішано, але тоді чітко можна було визначити агресію саме Росії і оголосити війну саме Росії, а не оголошувати антитерористичну операцію. Згадай, як хотіли зачистити Майдан, коли вводили теж надзвичайний стан, аби лише із центру міста прибрати Майдан, який заважав взагалі системі управління здійснювати, ну, той функціонал, яка вона вважає за потрібне. На свій розсуд, а не на розсуд закону чи Конституції. Тому я вважаю, що у нас знову комплексне питання і, звичайно, через 30 днів постане питання, які результати введення воєнного стану. Тут я би хотів закликати абсолютно всі там суб'єкти управління країною до того, що дійсно потрібно показати позитивний результат введення воєнного стану. Адже і надалі оце програвання, воно буде ще більш деморалізувати, і настрої в суспільстві дійсно будуть не дуже такі цікаві. Дякую. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, от ми кажемо про першопричини і задаємо таке питання. Вводити військовий стан – це значить бути готовим воювати? Чи готові ми воювати? Ну, тут сьогодні навколо цього питання ходить дуже багато різних версій, думок. От, я б поглянув на цю проблему під іншими кутами зору, з різних питань. От, якщо взяти чисто військову складову, то якщо подивитися закон про воєнний стан, то воєнний стан вводиться, якщо навіть виникає загроза нападу на нашу державу. Тобто нападу немає, але загроза є. Військово-воєнний стан може вводитися. Тобто зараз гуляють такі теорії, чи думки в інтернеті, що якщо вводити воєнний стан, то треба оголошувати війну. Ні, війни оголошувати нікому не потрібно. Воєнний стан – це, як би сказати, та ситуація, коли держава готується захистити себе повністю від якихось там загроз, вторгнення, агресії. Друга там говорить, що от якщо буде введений воєнний стан, то почнеться мобілізація. І тут в соціальних мережах піднімається цілий вереск. Це діти загинуть туди-сюди, ми проти воєнного стану. Ні. Було чітко сказано, що поки не буде, допустимо, введення повномасштабного військ, ніякої мобілізації як такої не буде. Воєнний стан передбачає сконцентрувати підготовку держави до можливої військової агресії. Це перше. По суті, питання мало б стояти так. Не чому у нас сьогодні введений воєнний стан, а чому він не був введений ще в 2014 році? Тобто, по суті, виникла загроза в 2014 році воєнна, і мав би бути введений воєнний стан. Є багато пояснень нині діючих представників влади, чому він тоді не вводився. От з ними можна погоджуватися, можна не погоджуватися. Є сьогодні відома стенограма Ради національної безпеки і оборони, на якому пані Тимошенко заявляла, що воєнний стан не можна вводити ні в якому випадку. Жоден солдат не повинен підняти зброю, жоден танк не повинен виїхати з казарми. В результаті ми бачили, як поступово місто за містом захоплювалося диверсійно-розвідувальними групами Російської Федерації. Пане Віктор, на тому засіданні, я вибачаюсь, всі, окрім Турчинова, казали одні й ті ж самі речі десь приблизно, що нельзя вводити, що у нас немає сил. Тобто, Микола Ярославович, а чи готові ми воювати? Чи військовий стан, він вводиться, по суті, для збереження сьогоднішнього режиму? По-перше, я хотів би ще сказати про Турчинова, що Турчинов дійсно єдина людина, який просто він вибухав інколи. Давайте воювати. Але чомусь, от мені здається, що ця вся компанія людей, яка прийшла, вона була не готова до таких речей у владних коридорах. Ніхто, навіть силовики, які були, вони були не готові. І вони не могли брати на себе відповідальність. Я пам'ятаю, як я звертався до багатьох, як вони махали руками і так далі. І плюс, дійсно, політики були також деморалізовані. А Турчинов сам по собі, якби він, в принципі, він підтримував такий бойовий дух. Тепер щодо до війни. Ми говоримо про те, що, наприклад, ми не готові, от в Росії там 122
кораблі, вони виставляють. Ви знаєте, це є рівень Суворова, коли виставляються рівна кількість вояків з одного і з другого боку, і вони б'ються між собою штиками. Зараз, якщо напроти тих 120 кораблів поставити 122 ракети, нажати на одну кнопку і немає ні одного корабля. Зараз зовсім інший рівень війни і зовсім інші підходи стратегічні до врегулювання таких питань. Тому ми повинні чітко розуміти, яким військовим потенціалом, якими інноваціями, яким озброєнням володіє Росія. Я скажу вам відразу, оскільки останніх років 10 я очолював нагляд за розвідслужбами, за військовими. І, до речі, проводив колись колегії у 12-му році, ставив питання про відповідальність посадовців, які фактично розбазарювали армію, які не реагували на те, що ми помічали дири у нашій обороні, протиповітряній обороні, і писав подання і так далі. І потім в зв'язку з тим логічним завершенням було те, що я ініціював порушення справи за розбазарювання армії в цілому. Так ось, в Росії також є, що плюють ракети, вони не вистрілюють, що танки перекидуються, там пияцтво, там алогічність, там недисциплінованість. Все в них є те, що було колись у нас. Сьогодні наші Збройні Сили на голову вище від російських. Вони вже мають стандарти НАТО. Ці професійні підрозділи українських Збройних Сил, вони високомобільні, це люди, професії яких війни, які приймали участь в багатьох уже відповідних конфліктах збройних. І крім іншого, в нас є вся така сама техніка, як в Росії. У нас просто безграмотне керівництво ставлять інколи, так? Тому що це люди, які не мають відношення до армії. Або якщо ставлять армію, то він керував би, може, якимось корпусом, але не вище. Тому, коли розуміти, що таке стратегія війни, бути психологічно готовим і розставити усі можливі, продумати всі можливі комбінації, то ми маємо чим воювати. У нас взагалі стрілецької зброї донедавна, не знаю як зараз в зв'язку з тими вибухами, було так, що ми могли 10 років вести безперервну війну. У нас хватало боєприпасів, озброєння і так далі. Плюс є в нас ракети, в нас є все. Тому що я колись з одним посадовцем зустрічався, вони кажуть, нам треба закупити безпілотники. Я кажу, ти знаєш, що я у свій час, коли ставили питання про продажу 1500 безпілотників, я справу рухав і не давав їх продавати. Тобто в нас є безпілотники. Але справа в тому, що ото безглуздя, непрофесійність, яку проявляли, воно заважало. Зараз, в принципі, навіть з тими, нехай не дуже воєнними людьми, але всередині сформувався костяк. Уже є ті люди, які навчені, і у нас є відповідна техніка, озброєння, у нас є стратегічне мислення, у нас є можливості бачити в радіусі 800 кілометрів. Я не буду розказувати, що в нас є. Бачити, у нас є можливість виловлювати, у нас є можливість перехоплювати, у нас є можливість вражати в повітрі, у нас є можливість контратакувати. А от сьогодні наша військова промисловість, Укрборонпром, повинен 30 днів взагалі не працювати на зовнішню якусь торгівлю. Вони повинні сьогодні працювати над виготовленням інноваційних технологій, які, в принципі, демонструє останнім часом Турчинов. От він показує кожен раз якусь новітню техніку, яка поповнюється в Збройних Силах. І я хотів би отих скептиків, які розказують, що все пропало, у нас все погано, просто, вибачте, розмазати по стіні. Так не можна робити своїми Збройними Силами. Ви знаєте, от це люди не воєнні, вони такі дурниці говорять. Зараз є в нас можливості, є в нас потужності. Я не кажу, що ці потужності надприродні, але вони є. Плюс є ті речі, про які не говорять. І правильно роблять, і не треба про це говорити. Але ми сьогодні здатні дати по зубах отому ведмедю, який вилазить з берлоги. При тому я переконаний, що дух воєнних українських на голову вище від них. Ми захищаємо свою батьківщину, ми стоїмо за своє. Я би просто сказав, що от від патріотів, якщо перевести це на рейки реальної воєнної операції, чого боїться Путін, він боїться приходу воєнних людей.
Тому що я переконаний, що гібридна війна, яка ведеться, вона гібридно вирішується у врегулюванні. Ми повинні сьогодні, наші диверсійні групи повинні працювати в кожному вологові з противника. Вони повинні підривати їхні боєприпаси. Вони повинні сьогодні знищувати снайперів, які вбивають наших воєнних. Вони сьогодні повинні на випередження знищити любого, хто піднімає зброю. І я переконаний, що жодної людини там, отих ворогів українського народу, які є, хто підняв зброю, не повинно залишитись живими. І ми ще упродовж певного великого проміжку часу повинні виловлювати у світі і карати тих, хто виступив проти нас. Тоді нас почнуть поважати, коли ми покажемо свій бойовий дух, коли ми покажемо, що ми не тільки маємо зброю, озброєння, ми ще маємо волю до перемоги. Дякую. Пане Валерію, от таке от питання. Якщо б військовий стан вводився з причин того, що ми готові воювати, так, то напевно, що ми б створювали так, тероборону свою, так, тому що військо без тероборони неможливо побудувати. Так. Напевно, ми б казали про місцеве самоврядування, про створення громад. Напевно, ми б казали про те, що потрібно людям передавати власність, яка належить на території громади, так, що людина, коли вона володіє власністю, так, їй є що обороняти. Ми б, напевно, казали про те, що людям потрібно дати зброю. А так мені чомусь видається, що мова йде про військовий стан як елемент збереження цього режиму. Чи я помиляюсь? Ти частково, я з тобою частково згоден, а частково ні. Чому? Тому що, дивись, ну, ми ж логічно розмовляємо. Я повністю підтримую знову пану Миколу. От гарний заклик до ведення супротиву проти агресії і відповідно дзеркальної відповіді. Суспільство хоче воювати. Да. Але, суспільство почекай, не хоче але, воювати, суспільство ні, да. Воюють народи. Угу. Давайте все-таки не будемо приховувати цю правду, що воює український народ і російський народ. Да. Народ не воює Путін да. і Порошенко. Воюють солдати прості, які з простих сімей, і ти зараз гарно підняв питання. А як, захищаючи свою землю, свою територіальну громаду, от оцей дух тримати, його тільки підвищувати і взагалі поставити так питання, аби російський народ сказав, ні, мої втрати дуже великі, і я не хочу воювати з українським народом. Тому що дуже легко, знову ж, технологам зіткнути народ з народом, зробити збройний конфлікт, а потім вони не розуміють, як виходити з нього. І вже нам, громадським, наприклад, там, громадськості, треба вирішувати, як цей конфлікт, по-перше, так відстояти, аби наше зосталося нашим, а по-друге, його взагалі припинити. Як взагалі вийти в мирну парадигму? Тому я тобі скажу так, от, наприклад, щодо внутрішньої окупації. Дійсно, якщо то є твоя власність, ну, наприклад, євробляха, да, то ти можеш зупинити там, перекрити дорогу. І фактично це внутрішня була окупація України євробляха. Правильно? Коли ну, блокували все. Вони показують свою силу. Є за що? Да. Вони кажуть, що от в мене є предмет, є, і я, буду да, я виходжу. І я буду воювати. Тому цю політику треба переносити від євробляхи, да, ну, наприклад, до територіальної громади. Uh-huh. Тобто, якщо твоя територіальна громада, то вже це твоя власність. Захищай її, будь готовий в будь-який час і захистити правильно. Ну, новітніми способами, інноваційні, тоді ніхто до тебе навіть і лізти не буде. Це по-перше. По-друге, ну, я хотів тобі сказати, що, можливо, нам, якщо ми готуємо, ну, я не спеціаліст військовий, да? Тому я пропоную якісь такі ну, народні методи, да? Такі рецепти. Якщо ми винесемо питання, наскільки публічно про війну між Росією і Україною, що ми це питання поставимо на рівні, ну, наприклад, всеросійського референдуму і всеукраїнського референдуму, про те визначення, ну, ми маємо припинити цей військовий стан, ну, тобто війну, чи це ми маємо продовжити до тих пір, або поки не зникне Росія, або поки не зникне Україна. Тобто є дуже таке, знаєш, принципове питання. Хто переможе в цій війні? От цікаву тему, Микола Ярославович, пан Віктор. Да. Дозвольте, я хотів би доповнити пана Валерія. Я повністю згідний. І я би сказав, що народи наші взагалі не воюють. Дійсно воюють солдати, воюють люди, але не народи. Тобто народ Росії я чому так і виявляє кажу, більшості невдоволення політикою Путіна.
Вони проти того, щоб воювати з нами. Але воюють ті банди, які сформував Кремль і фінансує, і посилає. Він же, вони ж, ви подивіться, що вони роблять. Вони виловлюють різних там гопників, відброси суспільства. Вони випускають з тюрем людей і посилають до нас, щоб ті люди вмирали. Утилізація тобто вони, така вони таким чином цілком вірно утилізують навіть соціальну свою сферу негаразди в своїй сфері. І при тому інформаційна політика, вона превалює над військовими діями. І зверніть увагу, що йдуть мінські домовленості, вони, негідники, порушують ті мінські домовленості, вони стають насупротив і стріляють самі нібито по наших мирних містах, видаючи, що це наші збройні сили. І все розганяється по Росії і по всьому світі, що ми ось така хунта, що ми воюємо. Ну, знаєте, я вам скажу, що такі ізувіри, от, з такою політикою, такі люди, вони не повинні керувати країнами. І мені здається, що там настав час відповідати. І ви зверніть увагу, що сьогодні Велика Британія заявила про це. Сьогодні заявила Канада, сьогодні заявила Америка. Самі крупні гравці заявили, заткнули рота брехливим кремлівським посіпакам і керівництву держави. А вони кажуть, знаєте, ми не розуміємо, вони можуть їсти дітей, їм все дозволено, а ми маємо страждати. Тобто вони вигадують історії, що ми їмо людей, і всі мають це вірити. Тому воюють сьогодні, воює кліка Кремля, кліка виключно, і воюють наші збройні сили, вмирають наші діти. Микола Васильович, пан Віктор, таке от запитання до вас. Так? От щоб розібратися в причини введення військового стану, я от задам таке питання. Заради чого наше суспільство готове воювати? Заради збереження держави? Так? Що таке є держава? Це є ті органи, які нас окупують, які нас грабують, які відняли у нас всю власність. За це ми повинні? Так? Можна поставити інше питання. Заради землі. Але ж ми не є власниками землі. По суті, ми є наполовину власниками, користуються і ми інші, так? Микола Савич, розясніть, можливо, я не поняв. Дозвольте, я скажу. Заради чого ми повинні? Я так розумію поставлене питання, і воно дійсно відображає усю палітру питань, які є внутрішніми для країни. Ну, мені здається, що зараз оця тема введення воєнного стану просто морально мені особисто не дозволяє про це говорити внутрішнє. Я готов будь-який інший час прийти, поговорити, тому що сьогодні ми маємо бути єдиним кулаком проти ворога. Ми сьогодні повинні зібратися всі патріоти, які можуть ненавидіти Порошенка, можуть ненавидіти Юлію Тимошенко, кого завгодно, і навіть я запрошую і Юлію Тимошенко, і всіх решту об'єднатись і не робити із захисту нашої країни щита, дири. Ми повинні бути єдиними, монолітними і показати, що цей щит міцний. І ми готові стати спільно з Порошенком, з Юлією Тимошенко, з Гриценком і з усіма іншими великими видатними політиками поруч, коли ми відчуваємо, що є небезпека. Потім, коли оце зараз мине, ми зберемося, ми поговоримо про наші внутрішні проблеми. Тому що там є про що говорити. Там є дійсно відсутність нашого програмного уряду прагматичного. Там є відсутність того, що природний ресурс запрацює на українця. Там є відсутність того, що ми зробили бутафоричні реформи, які рахуються на папері, а реально ми не відчуваємо захисту від правоохоронних органів. Ми не відчуваємо себе людьми перед чиновниками. Сьогодні чиновники в Україні диктують умови людям, що суперечить Конституції. І ми згадаємо, що в 92-му році чиновників було 43 тисячі, сьогодні їх є 550. В Японії, для прикладу, 111 мільйонів населення, 11 тисяч чиновників. Тому ми повинні сьогодні переформатувати нашу владу. І ми дійсно повинні, ви правильно кажете, створити статути громад. Ми повинні сьогодні надати можливість нашим органам самоврядування реально заволодіти тими усіма благами, які вони повинні освоювати. Вони повинні сьогодні акумулювати кошти для вирішення проблем громади. Вони повинні сьогодні ставити питання про заможну людину. Ми повинні ставити сьогодні питання про утворення кластерів. У нас є більше 18 тисяч родовищ. І от сьогодні громадянин такий-то у селі, він є ніхто, держава йому дає можливість видобувати, і він стає мільйонером.
Оце є того, що, чого прагнемо ми, творення середовища життя. Тут створювати кластери для того, щоб ми формували ринок, скажімо, газу, ринок нафти. І при тому, якщо ми ще поглянемо інше, в нас є проривні технології розвитку країни на 50 років. Якщо ми подивимося, що нас оточують шлаки, шлами, зола всяка різна, ми, наші вчені підрахували, що це біля 30 мільйонів тонн. При тому, ну я можу помилитись в цифрі, хотів би, але вони підрахували, що це становить 125 років безперервного використання в отоплюваний період з виготовленням алюмінію, високою ефективного такого якісного цементу. Тобто, а перетворення, скажімо, газу у предмет ринкових здобутків. Хай людина в Україні заробляє. У нас є золото, у нас є діаманти, у нас є бурштин. Бурштин дає біля 400 мільярдів доходу в рік. Чому не дати можливість людям, це людям, які там живуть, здобувати, це формувати також громади. Ринок. Угу. Чому ми не можемо, скажімо, показати нафтові родовища, хай українець, селянин, який має бажання бурить скважину. Чому ми сьогодні не повинні використовувати ті потужності в Червонограді, в Шебелинці, в Угерську, на Львівщині, де виготовляються бурові установки, а вони закупляють за кордоном, тому що вони мають корупційну складову. Або китайці нам бурять за 2200 доларів один метр. А наше проходження 700 доларів. Mm-hmm. Тому ви дуже правильно ставите питання. Ми не є поки що суб'єктом, не є суб'єктом переговорних процесів. Ми не є суб'єктом розмови з владою. І ви зверніть увагу, що влада сьогодні домовляється з олігархами. Де там народ? Народу нема. Народ не є суб'єктом, він не має власності фактично, де-факто. Він не має ще поки що про що говорити. А ми повинні сьогодні показати громадам, що вони повинні розібратись, де природний ресурс, на кого він працює, чого він не працює на громаду, чому там сидить російський олігарх, який сьогодні керує газом, сьогодні керує енергетикою в Україні, стратегічні об'єкти. Чому ми повинні добитися реальної інвентаризації, аналізу першої, другої, третьої, четвертої хвилі приватизації. На кого це запрацювало, ми повинні з'ясувати для себе, що олігархи стали гальмом розвитку країни. При тому монополії полонили країну. І чи дало ефект приватизації для країни, чи треба далі це продовжувати? Чи ми повинні сказати, зупинимось, згадаємо, що в Америці 41% державної власності, і там не продають Укрзалізницю. Тому ми готові говорити це десь ще окремо, але сьогодні, якщо сказати про введення воєнного стану, то цей воєнний стан – це є той майданчик єднання, який сьогодні повинен об'єднати опонентів. Я не сказав би ворогів, у нас немає ворогів, опонентів в єдиний кулак. І ми повинні показати, як би ми не поважали когось із влади, сказати ні, ось тут ми з вами поруч, ми з вами рядом, ви не оглядайтесь, ми вам не вислимемо спину. Ну, така моя думка. Пане Вікторе. Те ж саме запитання, тільки я попробую профузувати трошки по-іншому або і загострити. Як суспільство повинно сприймати військовий стан? Це як збереження існуючої ситуації і збереження існуючого режиму? Чи це є процес все-таки через війну розвитку? Розвитку економіки, розвитку суспільства, знаєте, нові технології, так? Те, про що каже Микола Ярославович, що людям потрібно дати можливість приймати участь в державних справах. Як на вашу думку? Я повністю погоджуюся з Миколою Ярославовичем, що якщо мова йде про оборону держави, то політичні питання повинні відходити на другий план. Незалежно, хто там в даний момент при владі, чи поділяємо ту ідеологію, ну, політичну, яка зараз керує країною, чи ні. Якщо стоїть загроза державі, тобто ми повинні, як би сказати, одностайно підтримувати, ну, всі дії, спрямовані на оборону. Тому з військової точки зору, дійсно, економісти в цьому світі говорять, що війна – це річ дуже погана, але війна, по суті, розвиває економіку, тобто вона її підштовхує, вона є, як би сказати, тим фактором, що її розвиває. От. І війни в нас немає, але воєнний стан, як я вже говорив, повинен був введений ще в 2014 році для того, щоб зміцнити армію, щоб її забезпечити військовою технікою, технологіями. Її тоді не вели, ну, по різних причинах, але зараз вели, і питання стоїть таке, яка в цьому є політика? Чи це прив'язано до виборів, чи не прив'язано? Я вважаю, що так, в цьому є політика. Але під яким кутом зору? Є такі теорії, версії, що росіяни будуть пробивати коридор сухопутний до Криму.
Є потреба в Україні зміцнювати там оборону. Тобто там прийнято рішення створити в Бердянську військово-морську базу. Звичайно, військові кораблі, катери виробляються в Миколаєві, в Києві, вони по Дніпру і можуть зайти туди в Азовське море тільки через Керченську протоку. І, звичайно, ці одну партію кораблів провели, проводили другу партію кораблів. Можна було зрозуміти, що росіяни будуть чинити опір. Порошенко, як головнокомандуючий, міг би сказати, ми зараз не заводимо, почекаємо виборів, а потім будемо заводити. От. Але він не став цього робити, і кораблі заходили. Виникла ситуація, що Росія вперше відкрито напала на українські збройні сили, чого раніше не було відкрито, вони це робили приховано, і ввели воєнний стан. От. Але цей воєнний стан, з точки зору політики, я б розглядав би не таким чином, як це подається зараз в інтернеті і в соціальних мережах, що от Порошенко хоче відтягнути вибори чи зірвати вибори. Ці вибори не зриваються і не відтягуються. Рано чи пізно воєнне переложення закінчиться і будуть вибори. Я думаю, що пішовши на те, що не відклавши створення цієї військово-морської бази в Бердянську, і працюючи за планом, і те, що росіяни напали і було введено воєнний стан, Порошенко зараз, як би сказати, змушений буде показати, що він здатний в цій ситуації вигравати. От він здатний виграти в Росії. От. І я це зрозумів з одного простого цього речі. Я подивився, виданий ним указ. Там написано, що звернутися до підписантів Будапештського меморандуму, розпочати консультації згідно того, що Україна зіткнулася з агресією. Тобто в Будапештському меморандумі написано, що консультації підписантів Будапештського меморандуму починаються тільки тоді, коли Україна стикається з агресією. Оскільки фактів явної агресії до цього не було, то вроді би не було потреби скликати цю групу. Воно було по Іловайському котлу, але не було введено, воно було приховано, але зараз це відбулося, так би сказати, реально. Тому на сьогоднішній день я, наприклад, вважаю, що якщо, допустимо, нинішній президент пішов на такий крок, то в нього для того, щоб перемогти на виборах, залишається один вихід – виграти цю ситуацію. Якщо він її виграє, це буде плюс для України. Пане Вікторе, що значить виграти ситуацію? Валер, що значить виграти ситуацію? Виграти ситуацію. Це, по-перше, добитися, щоб був запущений процедура Будапештського меморандуму, щоб Росія була накладена значно більше санкцій. Пан Віктор, ви вірите, що нам зовні хтось допоможе? Дозвольте. Скажу, перше, уже зараз збирається у грудні, всередині грудня, відповідні громадські об'єднання під керівництвом від ініціативи Батрина Станіслава. І громадські об'єднання, які звернулися до Угорщини, до Великої Британії, отримали відповідь, що вони готові надавати Україні допомогу. Більш того, ви почули об'єктивні заяви Великої Британії, Канади, інших країн, Китаю. Китай виступив в захист України. Я переконаний в тому, бо ніколи не ставилось таке питання. Це було декларативно. Написали листа, їм ніхто не відповів, на тому закінчилось. Тобто, якщо поставити це питання, всі країни, розуміючи принципи міжнародного права, зобов'язані допомогти. Якщо вони не допоможуть, то не існує міжнародного права. Це розуміє і Трамп, який виявив невдоволення, він же зупинив зустрічі з Путіним. Він сказав, що він мусить проконсультуватись із тим, що відбулося, і тоді визначитись, чи він буде з ним зустрічатись, бо зустріч була запланована. Тому я в тому переконаний, що якщо ми поставимо ці принципові питання на порядок денний, ми отримуємо гідну і достойну відповідь. І з приводу того, чи вірю я в це, чи не вірю, я хочу просто привести один маленький факт. Всі аналітики говорять, що коли Путін відважився напасти на Україну, на Крим, на Донбас, він вважав, що Захід це проковтне і пройде так для нього це спокійно, як пройшло в свій час в Грузії війна. От. Але не пройшло. Світ все-таки ввів санкції, світ все-таки допомагає Україні. От. І я думаю, що цю вплив світу на Росію можна посилити. І посилити набагато більше. І змусити Росію
От, ну, припинити ці агресивні дії. Тому я вважаю, що в цьому напрямку треба працювати. І якщо, допустимо, ну, Порошенко пішов на такий крок, от, то він має або добитися, ну, того, що Росія зменшить свої агресивні амбіції, програє, ну, в тому, що вона веде агресивну таку політику, і тоді він, звичайно, ну, це використає, ну, тобто вибори дадуть, підуть на його користь. Або він програє в цьому плані, і тоді він програє. Тобто в цьому саме заключається політика, з моєї точки зору. Пане Вікторе, а ви не звертали увагу на те, що, або не думали з точки зору того, що світ, він дивиться на певні розстояння на Україну, і він чітко бачить, що правлячий режим, він не воює, а суспільство воює. Що скажете? Як покращити ситуацію? Да? Ну, от попереднє питання, і чи як воювати? Да? Ну, по-перше, якщо ми вже ввели воєнний стан, так, маємо, перш за все, добитися позитивних результатів цього воєнного стану. Неважливо, 30 діб це буде, 60 чи 90, це неважливо. Абсолютно правильно, що треба згуртуватися, комплексно вирішувати. Не тільки от військові і все, економіка. Друге питання і основне, тому що воювати можна тільки під час, ну, коли в тебе є гроші, ресурси і можливості, і люди морально тоді розуміють, що дух є і є що захищати. По-друге, треба, по-третє, треба заручитися міжнародною підтримкою. Тобто факт доведення, що міжнародне право існує, що Організація Об'єднаних Націй, наприклад, це дійсно та надбудова, яка вирішує такі конфлікти. Четверте, що конфлікт цей військовий – це дійсно можливості розвитку. Тобто, якщо ми цей військовий конфлікт закінчуємо і переходимо в мирну парадигму, то треба такі умови досягнути, коли і Росії вигідно припинити війну і почати, ну, наприклад, економічний розвиток, і Україні вигідно. Тобто, все рівно кінець цієї війни, він позитивний в плані розвитку. Тобто ми ж все-таки у 21 сторіччі навряд чи будемо, ну, просто вирізати одне одного, аби лише би потішитись для цього. Тепер щодо конкретних локальних успіхів, да, і результатів. Я був, це особисто моє, я би був дуже задоволений, аби результатом введення воєнного стану було, наприклад, введення миротворців на Донбас і виведення на кордон український, який був до початку конфлікту. Тоді це дійсно за 30 діб там, чи за 60 діб це можливо досягнути при підтримці міжнародних партнерів, там, наших, значить, хто нас підтримує. І тоді у Росії був би, ну, явний негативний результат ведення таких агресивних дій. І, може, в подальшому вийшли б вже на питання вирішення Криму. І важливо дуже, щоб зараз розпочали, бо у нас немає системну, злагоджену масовану інформаційну політику. В світі революює брехлива пропаганда російської інформаційної машини. Вони постворювали фейки, вони мають кругом в світі свої радіорубки, вони мають своє телебачення. Приїжджаєш в Європу, ти слухаєш, як хунта дітей їсть. Тобто це оці середньовічні політики, які в катівнях КГБ ще там тримають людей, мордують сьогодні наших військових, вони розказують дурниці. Я хотів би ще звернутися до українців. Давайте ми підтримаємо наших полонених, давайте ми утворимо флешмоби, утворимо відповідні на територіях зібрання, заявимо протест тій негативній інформаційній політиці Росії, о тій брехливій неправосудній машині, яка просто закриває людей з політичних мотивів. Я хотів би звернутися до Путіна, який є військовим. На якій підставі ви наших військових, які давали присягу не російському народові, а українському народові, які виконували свій обов'язок, ви утримуєте і притягуєте до відповідальності. Ви їх схиляєте до брехливих показань, що вони щось порушували на своїй території, в своїх територіальних водах. Мені видається, що це не честь офіцера, це не гідність людини. Тому
От пора припинити це, пора випустити всіх наших бранців, які сьогодні незаконно ув'язнені і сидять у в'язницях, Сенцов, Кольченко, Клих, Карпюк і інші, які сьогодні потерпають від... І Сущенко сидить, от дивлюся, людина, яка невинна, він сидить, він йде сумирно, отримав 12 років, він підкоряється. Но як таке, таку облуду можна терпіти? Я звертаюся до всіх українців всього світу. Піднімайтесь на захист наших людей. Виходьте під посольства, виходьте на будь-які території. Знімайте індивідуальні в соцмережах звернення. Тому що весь світ повинен бачити ту наругу, яка сьогодні чиниться по відношенню до України. Друзі, я вам дякую. Я вам дякую за участь. Дякую. Нашим глядачам хочеться сказати, що ми зможемо перемогти тільки в одному випадку, коли завдання правлячого режиму і суспільства, вони будуть сходитися. Поки що це вони абсолютно різні, мають свої завдання. Я вам дякую. Це програма «Точка зору». Ми на каналі IUTV. Всього найкращого.